Сербія, Білорусь, котра продовжила свої військові навчання, тепер щонайменше до 20 серпня. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Проте, за її даними, завтра буде вихідний день для усіх полігонів. І загалом з навчань виключили 5 полігонів, але додалося 2 нових – це Ружани та Стрільбище. І також зазначається, що білоруська армія стала більш підготовленою для оборонних операцій, але вона, як і раніше, не підготовлена до масштабного наступу. Військові навчання в Білорусі розпочалися ще 29 квітня. Щоразу їх продовжують на тиждень. Таким чином, взагалі, навіщо це роблять? Можна ж одразу оголосити на довгий період. От якраз ми і поговоримо з Денисом Поповичем, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ось ці подовження весь час на тиждень, а це такий спосіб утримувати армію весь час в одному місці усім разом? Це метод грати на нервах Україні, зокрема, і усьому світі? Для чого це робиться? Ну, це все разом, як кажуть. І метод утримувати армію, і метод грати на нервах, і метод показувати Путіну про те, що ось-ось ми... ми готові наступати, ну, от, і метод потягнути час для того, щоб не наступати. Тут кілька таких питань переслідуються для того, щоб от, заради чого і подовжити ці навчання. Ясна річ, що ці навчання, вони певною мірою збільшують можливості білоруської армії до оборони. Але до наступу білоруська армія не готова через безліч чинників, не тільки через стан білоруської армії як такий, а й через ситуацію в білоруському суспільстві, які, в принципі, проти війни з Україною, масштабної війни, і не розуміють, навіщо ця війна взагалі їм потрібна. Слухайте, ну вони не розуміють вже дуже довгий час. Знаємо, що в Білорусі там доволі жорсткий режим наразі, і це все перевіряють, але ось ця от неготовність, про що ми говоримо, вона продовжується. І ми розуміємо, що Лукашенко, він не хоче вступати в цю війну, він продовжує крутитися як вуж на сковорідці, намагатися якось і з Путіним домовитись. Але зрештою, яким чином може Путін його додавити, щоб військові Білорусі зайшли таки на територію України? Ну, це погрози, по-перше. По-друге, відмова давати гроші. Ми знаємо про те, що білоруська економіка, вона великою мірою тримається на фінансовій підтримці Росії. І коли треба гроші, то Лукашенко йде до Путіна і починає їх вимагати. Одного разу це може не... Одного разу він може гроші не отримати, і таким чином Путін матиме змогу дотиснути Білорусь до вторгнення в Україну. Ну, от. Але ми знаємо, що Лукашенко, він сидить на трьох стільцях, на двох стільцях, ну він так, багатовекторна людина доволі. І зараз надходять повідомлення про те, що він каже, що Білорусь, ну не він, а його представники, він особисто таке не казав, але його представники казали про те, що Білорусь можливо з НАТО і треба підтримувати так само зв'язки з НАТО. І коли з одного боку кажуть про підтримку зв'язків із НАТО, а з іншого боку Білорусь подовжує навчання кожен місяць, або навіть не кожен місяць, там по два рази на місяць, так, то ми бачимо, що такого бажання йти в наступ Білорусі нема. Я можу ще один чинник назвати, який свідчить про те, що найближчим часом Білорусь не піде в наступ на Україну. Продовжується відвантаження бойових засобів на користь Російської Федерації. Тобто йде відвантаження снарядів, і є відомості про те, що відбувається відвантаження БМП-2, знову ж таки, на підсилення російської армії. З одного боку, це погано, тому що ці машини, вони йдуть на підсилення російської армії, які, і вони потім будуть згодом переброшені, перекинуті на український фронт. А з іншого боку, ми розуміємо, що якщо армія готується до наступу, от, наприклад, якщо білоруська армія готувалася до наступу, то вона б не займалася відвантажувати свої техніки з баз зберігання. Вона б навпаки її не копичувала на певних напрямках. Тому це ще один чинник, який свідчить про те, що найближчим часом білоруська армія наступати не буде. Ну, плюс ми знаємо, що 6 батальйонів сконцентровано по периметру кордонів між Білорусією та Україною, але це не ті. Та кількість, яка могла б свідчити про те, що готуються якісь наступальні угруповання.
Пане Денисе, дуже у нас цей тиждень був такий якраз, якби патріотичне піднесення нам усім подарувало це оця бавовна, яка відбулася в Саках, потім бавовна відбулася на території Білорусі, але зрештою ми знаємо, що принаймні той самий Харків якраз обстрілюють щодня цими С-300, там в третій, в четвертій ранку, і не тільки, летять звідти ракети. Хотілося б, чи має можливість Україна зробити удар такий, щоб зупинити якраз і, можливо, втрапити в те литовище, звідки йдуть обстріли, зокрема Харкова? Ну, стосовно Харкова, ну, Україна має такі можливості для того, щоб завдати ударів по цим литовищам. Власне, той факт, що був такий загадковий удар по литовищу Новофедорівці під Сахами, є тому свідчення. Ми кажемо про те, що там було паління в непередбачених місцях, от, і всі ці, значить, вибухи були в рамках певної бойової роботи, яка призвела до паління в непередбачених місцях, але за кадром, в принципі, ми всі чудово розуміємо, що тут щось не те. Так? Тому можна зробити висновок про те, що Україна може мати такі можливості щодо того, щоб завдати ударів по цим об'єктам. Більше того, ми знаємо, що і в Зібрівці там була така загадкова бавовна. Так, це на території Білорусі, в Гомельській області, яку пояснили вибухом двигуна. Але якщо подивитися певні відеокадри, які супроводжують цю ситуацію, то видно, що там вибух двигуна був таким потужним, що його наслідки можна було побачити за 20 кілометрів. Важко назвати той двигун, який вибухнув би таким бочином. Це якого розміру має бути двигун, так? Просто для того, щоб... Можливо, там була космічна ракета. Ну, ми можемо зараз лише фантазувати на цю тему. Тому ми можемо дістати ці об'єкти. Питання, чи будемо? Це питання більшою мірою політичне, і якщо буде прийнято рішення щодо того, що терпець увірвався, треба вже працювати саме по цим об'єктам. Я не маю жодних сумнівів, що військові це завдання виконають. Ну так, бачите, ми якраз чекаємо, і цього хочеться всім українцям. Ми реально розуміємо, що на нас з однієї сторони давить Європейський Союз, чавить про те, щоб ми не можемо вам дати там ракети або якраз засоби дальності великої для того, щоб ви не обстрілювали інші держави. Але зі сторони якраз тих держав ми отримуємо весь час прильоти по території України. Ось тут ця колізія, тим паче ми знаємо, що кількість цих снарядів, вона обмежена. Це для того, щоб іти в наступ, це потрібна велика кількість снарядів, так? І ці снаряди надає в Європейський Союз, і знову ж таки це регламентує. Тобто, яким чином їм довести, що ми будемо стріляти якраз саме по військовій інфраструктурі? І українські збройні сили, здається, вже довели свою влучність. Ну, то більше міру питання не до Європейського Союзу. Якщо ми кажемо... Ну, і до Америки, я маю на увазі союзників. І якщо ми ведемо мову про Атакамс, це 300-кілометрові ракети до Хаймерсів та М270 МЛРС, то це питання до Сполучених Штатів Америки. Там зараз відбувається дискусія щодо необхідності надання нам цих засобів ураження. Ми бачимо, що Конгрес США повністю підтримує таку передачу. Натомість адміністрація президента Байдена, вона каже про те, що ну поки що не треба там, щоб не спровокувати Росію і так далі. Ну от я думаю, що кілька подій, які відбулися останні кілька тижнів, а це обстріл в Єленівці передусім, і це Новофедорівка під Саками, після якої не відбулося Третьої світової війни. І Росія не почала, значить, стирати до попу світ і бомбити, значить, ядерними ракетами Париж, Лондон, Берлін, Вашингтон і так далі. Я думаю, що ці події вони спонукають до зміни настрою в американській адміністрації. Ми нарешті побачимо принаймні офіційні повідомлення про те, що нам ці ракети передають. Я на це дуже сподіваюся. Так, ну що ж, усі ми сподіваємося, що це все знову ж таки
Якомога швидше у нас будуть з вами, знаєте, там якраз причина для розмови – це перемога України, яким методом ми це зробили, і будемо якраз розбирати ось ці кроки правильні, які було зроблено, і не боятися, що відкриємо якусь секретну інформацію або ще щось. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що доєдналися нас до ефіру.